З нагоди відзначення Дня Незалежності України в Коростені відбувся ряд заходів. Без зайвої помпезності та великої кількості людей відбулось покладання квітів до пам'ятника жителям Коростенщини, які проявили мужність, патріотизм, самовіддане служіння українському народу та загинули за незалежність України, та пам'ятного знаку борцям за незалежну Україну. Хвилиною мовчання присутні згадали всіх тих, хто ціною власного життя виборював мир та незалежність на нашій землі у різні часи, хто назавжди залишиться в пам'яті людський як герой, захисник своєї країни. До своєї незалежності Україна йшла довгим, іноді кривавим шляхом. На жаль, ми продовжуємо платити за свою незалежність надзвичайно високу ціну. Щира вдячність за це кожному, хто взяв до рук зброю та пішов захищати країну на сході від тих, хто зазіхнув на нашу незалежність та суверенітет. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння. А плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Про це зі сцени у парку Древлянському говорили очільники міста та району. На жаль, може не так святково, не так масово проходять ці свята, в зв'язку з зрозумілими подіями, з коронавірусом. Але ми українці, ми нація оптимістів, ми віримо в кращі часи. Я вас щиро вітаю з святом, саме величним святом нашої держави, святом незалежності, святом свободи нашої. І зичу, щоб ми були здорові, щоб ми потужно і далі робили своє місто, свою державу найкращою в світі. В свій час наші покоління прийняли важливе рішення для нашої країни, а саме прийняли акт незалежності. І ми маємо дотримуватись і підтримувати, і розвивати нашу державу. Ми маємо довести всьому світові, що ми є дійсно гідна нація і пишатися своєю нацією і громадянством України. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас. Випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. І не може бути сумніву в тому, що працелюбний народ України в змозі поліпшити життя у своїй власній країні. Адже 29 років тому українці проголосили всьому світу про своє прагнення мати власну державу, свободу і демократію. Протягом дня 24 серпня в Коростені представники органів державної влади, місцевого самоврядування, учасники ООС та громадськості поклали квіти до пам'ятних знаків та місць поховань видатних діячів українського державотворення, борців за незалежність України, загиблих учасників Революції Гідності та війни проти російських окупантів на Донбасі. Таким був 29-й День Незалежності України в Коростені.